Головний новорічний символ руками дітей. Вихованці 3-ї школи опановували мистецтво святкового хендмейду. Власноруч шили кумедного півника і бурхливо обговорювали кравецькі додатки та творчі завдання. У мене дуже маленька ця. Голочка. У мене велика. Це дуже легко. Майстер-клас з виготовлення новорічного декоративного півника для школярів провела Іванна Равлюк. Науковий співробітник музею мистецтв пояснює, такі творчі заняття є не лише розвагою для учнівської молоді. Вони корисні для розвитку фізичних та мистецьких здібностей дітей. Це є м'яка плоска іграшка з фетрової тканини, символ нового року, так як ми знаємо, 2016 рік – це є рік півня. І ми тут вивчаємо декоративні шви. Тобто, якщо це є 4-й клас, ми вивчаємо декоративний шов, яким оздоблюємо цього півника. Якщо це вже є 6-й клас, вони вже цей шов знають. Вони працюють з голкою, з ножницями, вони щось дорізають, вони щось дофантазовують, вони можуть оздобити якимись своїми декоративними елементами, додати щось цікаве своє. І, звичайно, що це, я не знаю, розвиває моторику рук, фантазію. Школярі зізнаються, опанувати шви було нелегко, але цікаво, адже символічна прикраса наступного нового року усім прийшлася до душі. Оце має бути як шкарлупа, і звідти має вилізти півник. Найскладніше шити. Так як зараз настає рік півника вогняного, то півник має бути кольору такого вогняного, там червоний, оранжевий, жовтий. Ну, коричневий теж можна, це якби крило. Ну, півник, якби це символ такого нового життя, якби, і нового ранку, тому що він всіх буде. Майстер-класи з виготовлення святкових прикрас фахівці музею мистецтв мають намір проводити і для школярів решти місцевих шкіл та студентської молоді. А також запрошують дітей з інших областей, аби у творчий спосіб познайомити їх з традиціями Прикарпаття. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич, новини на Вежі.